Заблокувати усі виходи з бункерів Азовсталі намагаються російські окупанти. Більшість наземних операцій ведуться на периметрі заводу, наголошує радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його даними, ніякого глобального наближення не відбувається. Саме тому зростає щільність обстрілів. Рідні оборонців Маріуполя нині у Туреччині. Перед зустрічю з тамтешнім лідером Реджепом Таїпом Ердоганом вони закликали долучити Китай до порятунку бійців. Перед тим головний радник Ердогана із зовнішньої політики Ібрагім Калин заявив, що Туреччина пропонує провести морську евакуацію поранених українських військових, які перебувають на Азовсталі. Українські військові підірвали залізничні мости між Рубіжним і Сєвєродонецьком. Про це повідомив керівник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, це допоможе стримати ворога, бо росіяни, попри значні втрати на підступах до Сєвєродонецька, не зупиняються. Для того, щоб мати хоча б якусь перемогу, вони зосередились на тому, що їм потрібно або вийти на адміністративні кордони Луганської області, або взяти в оточення, захопити Сєвєродонецьк як обласний центр, як наш обласний центр. Тому хоча б якусь там перемогу їм треба продати тому населенню Ерефії, і всі зусилля вони на це кинули. Росіяни відступили на Авдіївському напрямку через втрати в бою. Про це повідомили у Генеральному штабі. Водночас на Слов'янському напрямку до бою рашисти не рвались, натомість займаються доукомплектуванням побитих підрозділів та намагаються поповнити втрати. Загалом на Донецькому та Луганському напрямках в неділю відбито 17 ворожих атак. Українські військові спалили 3 російські танки, 1 артилерійську систему, 6 бойових броньованих машин та російську автівку. На Донецькому напрямку окупанти здійснювали обстріли з усього спектру наявного озброєння до авіації включно, з метою виснаження особового складу і руйнування фортифікаційних споруд підрозділів наших військ. На Лиманському, Бахмутському та Курахівському напрямках ворог продовжує ведення наступу, бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку після завданих силами оборони втрат ворог відійшов на раніше зайняті позиції. На півдні України ворог обстрілює наші війська та промислову інфраструктуру, але у наступ не йде. За даними оперативного командування «Південь», ворог зайнявся облаштуванням позицій на Херсонщині та Миколаївщині. У несамовитому бажанні росіян закріпитися зводять навіть залізобетонні конструкції. Українські захисники вкотре завдали ударів по Чорнобаївці та інших місцях скупчення рашистів. Наші ракетно-артилерійські підрозділи у взаємодії з авіацією протягом доби нанесли понад 100 ударів по позиціях противника. Внаслідок чого на Херсонщині феєрично презентовано чергову серію Чорнобаївки із знищенням складу боєприпасів. Підтверджено втрату 75 рашистів та майже 20 одиниць техніки. Зокрема, 4 буксирувальних та 2 самохідних гаубиці М100С, 4 мінометних комплекси, 2 одиниці броньованої та 4 автомобільної техніки, а ще 2 майстерні технічного обслуговування і 1 БПЛА. Сили оборони України на Харківщині відтіснили російських окупантів за державний кордон. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. На державну межу вийшли прикордонники та бійці територіальної оборони. З собою воїни принесли прикордонний стовпчик та доповіли про успіхи Верховному головнокомандувачу. 227-й батальйон 127-ї бригади територіальної оборони України вийшов на рубіж і кордон, на роздільну смугу з Російською Федерацією, з країною-окупантом. Ми дійшли, пане президент, ми тут. Ось з нами прикордонник. Передаємо йому знак за нашою спиною. Який знак прикордонника? 510-1. Пане президент, ми дійшли. Хлопці, Харків, 227 батальйон.
127 бригада територіальної оборони України. Дуже вам вдячний від всіх українців, від кожного, від себе, від моєї сім'ї. Вдячність моя без кордонів. І бажаю вам всім здоров'я, бережіть себе. Дякую вам, вашим батькам, ви молодці. І всім таким, як ви, воїнам, дуже дякую. Все буде Україна. Слава Україні! У Севастопольському військовому шпиталі переповнені відділи хірургії та травматології. Туди звозять поранених та знищених окупантів з острова Зміїний, повідомили в українській розвідці. Із 40 російських зв'язківців, відправлених на Зміїний, живими повернулись усього 8. І ще 10 тіл евакуйовано. Усі вони військові частини спецзв'язку, яка дислокується в окупованому Севастополі. Через велику кількість поранених на території Криму активно ведеться кампанія щодо донорства крові. Окупаційна влада вимагає від підприємців відправляти працівників до пунктів здачі крові. При цьому донором може стати хто завгодно. Жодних медичних документів не вимагається. Обстеження не проводиться. Водночас так званих державних підприємств окупованого Криму вимагають відправляти до військкоматів визначену кількість чоловіків, залежно від загальної кількості співробітників. Їм пропонується підписати контракти зі Збройними силами РФ на строк від 3 місяців до 1 року. Обіцяють несення служби на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. Як показує практика, подібні обіцянки окупантами не виконуються. Багато полонених окупантів скаржаться саме на те, що попри обіцянки виконувати виключно поліційні функції у захоплених населених пунктах, вони одразу опиняються на передовій. Замайоріла національними кольорами. Замайоріла національними кольорами. Зусиллями місцевих партизанів у ніч проти понеділка окупаційна адміністрація Євпаторії перефарбувалася у жовтий та блакитний кольори. Світлиною поділився голова Меджлісу Рефат Чубаров. На його думку, російським загарбникам вказали на те, що їм слід швидше залишати окупований ними Крим, поки міст через Керченську протоку іще стоїть. Очільник Меджлісу припустив, що наступного разу своєї мети може досягнути і коктейль Молотова. Не засудили вчора, повторюється сьогодні. У Кримсько-татарському ресурсному центрі презентували інформаційні плакати, які підготували до 78-х роковин геноциду кримсько-татарського народу. Правозахисники розробили плашку хештег, яку рекомендують розміщувати у соцмережах та телеканалах, аби нагадати 18 травня про депортацію кримсько-татарського народу. Крім того, там підготували тест «Що ти знаєш про День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу?». Давши відповідь усього на 10 запитань, кожен українець зможе перевірити свої знання про цю трагедію корінного народу Криму. Ми звернулися до Міністерства освіти і науки України, щоб цей тест можна було використати в рамках онлайн занять 18 травня. Це спомагательний матеріал для того, щоб вчителі в школах могли використовувати цю інформацію. Ця інформація, вона відома, вона і підтверджена рядом істориків.